Перевірте свої косметички. Можливо, саме у вас вдома є продукція косметичної компанії, що довела тисячі японок до лікарняного ліжка. Азійки сполошилися, коли їхні тіла почали вкриватися білими плямами. Спершу дерматологи довго не могли з'ясувати, чому. Та виявилося, річ у косметичних засобах. Креми компанії Канебо, що мала повернути молодість і надати шкірі рівномірного кольору, лише зіпсували її. Свою провину компанія вже визнала і відкликала з ринку 54 види продукції. Чимало цих косметичних засобів можна було придбати і в Україні, здебільшого через інтернет.